Даватиме масованих ракетних ударів як мінімум до отримання Україною всієї запланованої військової допомоги від США. Про це йдеться в останньому звіті Американського інституту вивчення війни. Його аналітики додають, агресор намагається повністю зруйнувати енергосистему України. В інституті припускають, що Росія продовжить удари, щоб завдати довгострокової шкоди енергетиці України. Міненерго закликає економити електроенергію, особливо у пікові години споживання. Про це у нашому етері ексклюзивно розповів заступник міністра енергетики України Микола Колісник. Послухаємо. України ми допоможемо повернути. Маємо імпорт в окремі години, технічну допомогу, яку отримуємо з суміжних держав Польщі, Румунії, Словаччини. Зокрема, це стосується пікових годин споживання з 5 до 10 вечора. Ми повинні усвідомити, що відповідально споживаючи, ми уникаємо потенційних графіків відключень. Закликаємо промисловість за можливості включати мінімально електроприбори, вивіску, освітлення, те, що не є критично необхідним для функціонування. Також закликаємо побутових споживачів зменшувати використання енергоємних побутових приборів. Ну і от наскільки ці заклики уряду, які щойно пролунали в нашому ефірі, допоможуть вистояти енергетичній системі? Про це поговоримо зі Святославом Павлюком, виконавчим директором Асоціації енергоефективні міста України. Пане Святославе, вітаємо вас в ефірі марафону. Скажіть, будь ласка, от дійсно, якщо заощаджувати світло ввечері, наскільки ми можемо допомогти нашим енергетикам? Доброго дня. Так, ці заклики, котрі лунають з боку і Укренерго, і Міністерства енергетики, вони мають дуже багато сенсу, оскільки навантаження, власне, в ранкові і вечірні години, воно є досить високе. Ми традиційно звикли до того, що у нас надлишок електроенергії був вночі, і в нас були раніше заклики переносити енергоспоживання на нічні години. Зараз у нас профіль знову ж таки змінюється, оскільки у нас надлишок генерації зараз відбувається не вночі, а в день, в світлі години, коли у нас є, і знову ж таки на кожного дня. За рахунок сонячних електростанцій, потужність котрих у нас є досить істотною, але вони не працюють вночі, вони погано працюють, коли хмарний день, а коли дощовий взагалі геть погано працюють. Тому я би прислухався до Укренерго, я теж очікую, що вони можуть давати такі якісь рекомендації, вже прив'язані до конкретних регіонів. Бо, наприклад, зараз у нас на півдні є надлишок електроенергії, який за рахунок того, що пошкоджена система передачі, ми не можемо передати її в інші регіони, і там ми маємо обмеження генерації диспетчерські, тобто диспетчери відключають якусь сонячну генерацію від мереж, а в інших місцях ми імпортуємо електроенергію, бо у нас немає можливості її передати. Зрозуміло. Скажіть тоді, будь ласка, детальніше, от як можна економити? Якісь основні правила і, можливо, допоміжні? Визначте, будь ласка, які у вас прилади вдома є найбільш енергоспоживчими, тобто які мають найбільшу потужність. Найбільшу потужність, так, з пам'яті, я б сказав, що це праски, це електричні бойлери для підігріву води, це електричні плити, безумовно, фени для волосся, тобто це ті прилади, які мають там кіловат і більше потужності. Намагайтеся не використовувати їх у вечірні години, там з 7 до 10, до 11, і в ранкові години точно так само, десь до 10 години, з 7 до 10, не використовувати ці прилади. Можна, наприклад, все те, що стосується бойлерів, електричних бойлерів, докупити маленький таймер, вони недорогі, в господарських магазинах можна знайти, і ставити бойлер на години, де буде електроенергія, включатися для підігріву цієї води, на години, де навантаження такого нема. Це і денні години, там від 12 десь до 4, і вночі десь також, приблизно можна до 6 ранку. Можна приблизно так це робити. Бойлери є приладами, які акумулюють гарячу воду, і вони, відповідно, нагріють її, цю воду в момент, коли в мережі є електроенергія, є надлишок. Вони теж допоможуть збалансувати мережу в такі періоди. І її можна використовувати тоді, коли властиво електроенергії бракує. Дякуємо дуже за ваші поради. Підтримуємо заклики уряду і наших співрозмовників економити електроенергію. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України, говорили про ситуацію в енергосистемі України, а також про те, як можемо допомогти вистояти нашій енергосистемі.
З нами на зв'язку Євгеній Гаркавий, технічний директор «Центренерго». Пане Євгенію, вітаємо вас. Вітаємо, добрий вечір. Вітаємо. Пане Євгенію, а поясніть нам, от ми щойно прослухали і рекомендації від профільного міністерства енергетики стосовно того, що треба заощаджувати електроенергію у пікові години, та не користуватися тими приладами, які перебувають, от так би мовити, офлайн, та у режимі спокою. Яким чином це саме допоможе і наскільки? Так, ми тут підтримуємо заклик Міністерства енергетики, всіх енергетиків до того, що необхідно економити електричну енергію саме в пікові години споживання. Тобто це день і ранкові та вечірні, коли енергосистема найбільш завантажена. Ворог здійснив масовані, починаючи з 22 березня, масовані атаки, масовані обстріли енергосистеми, які тривають і по сьогоднішній день. І основною ціллю ворога на сьогоднішній день є саме маневрена генерація, такою, якою є теплова генерація та гідрогенерація. Сьогодні в енергосистемі склалася досить важка ситуація, на сьогодні вона контрольована, але послідуючі атаки ворога можуть призвести вже до ситуації, яка може вважатися критичною. Пане Євгенію, от наскільки важка ця ситуація і наскільки можна говорити про те, що нас очікують відключення електроенергії? Ми вже на сьогодні спостерігаємо відключення електричної енергії в деяких регіонах, як було озвучено в попередньому сюжеті. І якщо ми будемо очікувати, зараз і буде зміна погодних умов, більш жарка погода, коли населення розпочне включати кондиціонери, холодильники, то ми вже будемо спостерігати проблеми в енергетичній системі, і вже потім потрібно буде застосовувати вієрові відключення електричної енергії. Ну, це вже п'ята така масована атака, яка відбулася по українській енергетичній інфраструктурі. Пане Євгенію, як вдається відновлювати, як швидко в таких умовах вдається відновлювати? На сьогоднішній день, те, що стосується нашої компанії, ми припинили свою діяльність з виробітку електричної енергії, адже атаки ворога, яких ми зазнали наприкінці березня, початку квітня, вони були наймасованішими за весь час повномасштабної війни, і вони були найбільш разючі для нас, аніж всі попередньо разом взяті. Тому на сьогодні наша генерація по компанії відсутня, і на сьогоднішній день триває розбір завалів, масштаби руйнувань досить такі великі, і вже після розбирання завалів ми зможемо приступити до оцінки можливості відновлення і подальшої роботи наших електростанцій. Дякую вам, пане Євгенію, за те, що долучилися. Євгеній Гаркавий, технічний директор «Центренерго», був з нами наживо.